Це найстаріший примат у світі. Довгоп'яти живуть на нашій планеті вже 45 мільйонів років. З якоїсь причини представник цього надзвичайно рідкісного виду, який зазвичай ховається від людей, вирішив з нами поспілкуватися. Нам дуже пощастило. Цей довгоп'ят сидить буквально на відстані простягнутої руки від мене. Ці тварини відомі тим, що ведуть усамітнений спосіб життя, бояться людей та надзвичайно чутливі. Якби довгоп'ят злякався, він би вишкірився на мене як кішка. Але поки що все йде добре, у нього неймовірні очі. Він наче намагається мене загіпнотизувати. Насправді тварина не втікла від нас, тому що з нами ось цей чоловік – Карліто Піцарас, провідний фахівець з дослідження довгоп'ятів. У 70-х роках він був браконьєром, але тепер став на захист тварин. Чому довгоп'ят під загрозою вимирання? Через знищення природного середовища, у якому живе тварина, більшість тутешніх фермерів вирубують та палять ліси під свої угіддя.